Відвідувач заходу Вікторій Шайда прийшов на зустріч, бо сам є поціновувачем українського кінематографу. Як поціновувачу кіно, і, зокрема, українського кіно, тому все, що я чекаю особисто, і мої однодумці, мої колеги, це, звичайно, почути, чому саме в Хмельницькому, почути плани знімальної групи, почути більше про сам фільм. Студія Bad Rabbits Foundation почала працювати над кінематографом 2009 року. В 2018-му стала переможцем конкурсу Interfilm Fest 2018. Сьогодні молоді ентузіасти розпочали зйомки повнометражного фільму про історію, яка розгортається виключно в місті Хмельницький. Робота на сценарію тривала близько 5 місяців, каже режисер Дмитро Бовзюк. За його словами, мета проєкту – популяризація кінематографу в місті Хмельницький. Ми хочемо якось інфраструктуру кіноіндустрії просунути в Хмельницькому так, щоб сюди люди реально з'їжджали знімати кіно, щоб це був такий от собі осередок, де це буде легко робити, де це буде зручно робити, де це буде нехай вигідно робити, і де буде багато ентузіастів і людей, яких це цікавить. Це фільм про звичайних людей, які займаються небезпечними видами діяльності, додає Дмитро Бовзюк. Фільм цей про людей. Як би не банально це звучало, але саме про людей, про те, що відчувають люди, коли займаються такими небезпечними видами діяльності, про те, як знаходять друзів, коли начебто не шукали, і про те, як змінюють в житті іноді свої пріоритети. У фільмі буде залучено безліч локацій Хмельницького. Багато локацій. Це буде по всьому місту розкидано. Тобто це як в кадрі трапляється і набережна, так і пляж, так і центр, так і там віддалені райони всякі, як і закинуті місця. Там або одна із сцен відбувається, наприклад, біля колишньої Європи. Це досить так далеко. Ну, локації абсолютно різноманітні. Головну роль другого плану зіграє Володимир Белінський. Його герой носить прізвисько Гал. Робота з образом, так само як і над сценарієм, велася довго і ведеться досі. І ми намагаємося зробити персонажа не просто текстово, ми придумуємо його, ми приміряємо на себе такий костюм. Тобто ми враховуємо і придумуємо для персонажів усі аспекти. Під час роботи над образом враховується безліч аспектів, каже Володимир Балінський. Враховуємо, яка родина була в того чи іншого образу, яку він любить музику, який одяг вдягає, як себе поводить, як ставиться, наприклад, до алкоголю, якщо в нього батько був алкоголіком і так далі. Тобто всі ці аспекти, всі нюанси ми враховуємо. Роботу над фільмом планує завершити до осені 2020 року. Андрій Гуманий, новини на Суспільному, Хмельницький.